Доброго дня, з вами інтернет-магазин Trinity, і в цьому відео ми будемо подрібнювати жито. У нас тут є два таких зразка від Василя Васильовича. Будемо подрібнювати на мельниці міль 2500. Я засиплю зерно в бункер. Тут рівно по 800 грам, зі слів пана Василя. Ось пакетик у нас пустий. От наша кришка. Трошки незручно, бо я одною рукою тримаю камеру, одною закриваю. Так, закриваємо ексцентрики. От, мельниця у нас включена в розеточку. Так, по времени я ставлю, мабуть, що на 2 хвилини. Мельниця почала роботу, і я буду її наклоняти, щоб зерно всередині перемішувалося. Так, таймер у нас вийшов. Точно? Да, таймер зайшов до кінця. Так, відкриваємо мельницю. Собственно, от у нас измельчене вже жито. І засипемо його зараз. Так, зараз цей образець я заберу. Висипемо його в тазик. Так. Зараз я подумаю, як це зробити. Спробуємо так зробити. Оп. Так. Блін, треба було на іншу сторону. Так зробимо. Я, до речі, не радий би туди пальці засовувати всередину. Для початку все-таки бажано виключати його з розетки, бо не дай Бог, якщо там спрацює автоматичне вимкнення і таймер не дійшов до кінця, якщо там знову спрацює мельниця, то можна залишитись без пальців, воно того не варте. Так, це у нас в зеленому тазику перше. Вот. Тут у нас є образець. Зараз спробуємо зрівняти. По відео важко це показати, яка тут різниця, чи є вона. Так. Ну, по подрібненню тут немає ніяких, в принципі, таких, що під пальцями нічого не залишається. Єдине, що, можливо, трошки була вологість і... Так трошки, можливо, десь місцями воно позбивалось до кучі, а так в цілому все супер. Ось, треба його ще
у будь-якому випадку пропустити через сито. Але сита в мене під рукою немає. Так. Так, ну, пане Василь, ми, мабуть, вам відправимо назад, і ви вже самі зрівняєте. Ось. І от тут ваш другий зразок. Я, на жаль, вийняв відразу це з пакета бумажки. Надіюсь, що тут не було вам. Да, ви тут не примаркували, що це різне жито. Це, мабуть, що просто, так розумію, жито однакове, просто два зразки. Ну, в цьому житті, до речі, завелися, я не знаю, де ви його купували, але тут завелись такі маленькі ручки, і видно, що жито є над'їжджене. Вони вже поховалися назад, але коли я відкрив, то вони тут повзали. Так, зараз я ще цей подрібню вам. Так. 800. 800. 800 грам. Так. Може це я включу на півтори хвилини. Зараз подивимося. Я думаю, да, варто спробувати півтори хвилини. Оп. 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 Так, і включаємо на півтори минути до цієї точки. Прошло. Я в всякий случай довожу, там, не дай Бог, щоб воно залишалось включене, таймер зайшов до кінця, і в цілому за півтори минути у нас так само все подрібнилося. Я зараз висиплю це в... Коротше, для того, щоб ви розуміли, де... Так, ось наш знову зразок. Наберемо його трошки на бумажку. Вот так. Ну, не знаю, чи тут видно якось, чим воно відрізняється. А треба... Так, півтори минути. Зараз подивимося. Ну, так на глаз, якщо дивитись, то треба ще просіяти, бо трошки залишається в муці. Ось ця, скажімо, отрубі трохи залишається. Вот. А так. Ну, але під руками я не відчуваю, там немає ніяких крупних зерен, щось такого. Все наче нормально. На цільнозерновий хліб, я думаю, що це буде ідеальне рішення. Так, я в цей, що півтори хвилини, покладу вам ось цю бумажку. Тобто буде в кульочок, і всередині буде бумажка. А то, що дві хвилини, буде без бумажки. Все, зразок ми вам відправимо новою почтою.